початок сюжету буде злий і безжальний. Може, комусь це і не сподобається, але, вибачте, такі вже часи. Загалом, на нашій секретній базі НАТО в Естонії існує окрема папка «Маріуполь», де зібрані імена та прізвища не лише тих покидьків, хто зруйнував місто, але й дані чиновників та пропагандистів, які увесь цей час танцювали на кістках десятків тисяч вбитих Росією мирних жителів. Ми очень-очень щасливы, что Мариуполь теперь с нами. И мы вместе, причем навсегда. Город все равно потихонечку отстраивается, расцветает, ну и, конечно же, не сдается. Тут у нас и віце-прем'єр Хуснулін с вологими историями про то, как нібито Азов відступаючи знищував місто. Вот я вам как строитель говорю, я каждый дом этот видел, били прямой наводкой по домам. Специально, ни войны, ничего не надо было бить, они просто разрушали, отходили, разрушая все вокруг. Тут і баба Майя Пірагова, яка розповіла, що стертий разом з людьми Маріуполь – це свого роду очищення. Маріуполь очистився от цими всіми красивостями, мішурой, парками, там, мелочами і все таке. Його осквернили. А тепер, да, через страшне, через ужасне, але він очистився. Загалом список там довгий. І збираємо ми його для важливої справи, бо після перемоги та перед трибуналом у всіх додіків зі списку буде особлива місія. Насамперед їх привезуть до Маріуполя. І під прокляття реальних маріупольців, а не оцих от екземплярів, які оселились там зараз, поведуть проспектом Металургів. Іти доведеться довго. Аж до таких цвинтарів, яких стараннями Росії тепер, якщо не десятки, то близько того. Кадры из поселка Старый Крым, где видны длинные траншеи на кладбище. Это братские могилы. Тела там складывают в несколько слоев. Вот, здравствуйте. Смотрите, как в Мариуполе на кладбище людей хоронят. Вот. Человек. Вот, человек. Все. Як бачите, убитих жителів Маріуполя Росія просто закопала у братських могилах. Причепили зверху табличку з номером, а яка людина там лежить, ніхто ж не знає. І отак от дуже багато могил неізвісних людей. Тому перше, чим будуть займатися військові злочинці, колаборанти і пропагандисти, це власноруч ексгумувати тіла для впізнання. Так, щоб одні плакали, інших нудило, а треті, тримаючи в руках дитячі кістки. Нарешті зрозуміли, що навіть 10 нових шкіл не коштували життя однієї маріупольської дитини. Подивіться ось цю предсмертну фотографію дівчат, загиблих під час всього одного російського авіаудару. Гадаємо, їх вони точно не чекають ось у цій навороченій школі. Просто викреслили зі списку класу, як і 2/3 інших дітей. І при цьому показово посміхаються. А рівень показухи та цинізму реально доходить до божевілля. Зараз ми вам свіженького нелюда зі списку покажемо. Давай вже, вбогий, танцюй ніжній брейк на кістках. Тут головне втриматися і не жбурнуть в екран чимось важким. Вот эта жизнь, она настолько это остро и ярко ощущается вот в городе, который восстанавливается от страшных от этих пережитых событий. Какая великая у нас страна, какая потрясающая Россия, насколько мы в созидании преуспеваем. Каждую неделю появляется что-то новое, что-то яркое, говорящее о том, вот какие мы созидатели. Виявляється, Росія – це країна-созідатель. Нагадаємо про себе, як про творців, пропагандист говорить безпосередньо на руїнах зруйнованого мерзотниками міста. Але для глибинного народу на федеральних каналах на це вже заготовлена відмазка. Щоб ви розуміли, друзі, в усіх руйнуваннях винні виявляються українці, які нібито розв'язали війну, а Росія, звісно, лише допомагає і будує. Чоловік якийсь приїде в Маріуполь, він в деяких районах, ну, увидит такой, знаете, обычный или, наоборот, прогрессивный, развивающийся российский город. Если он не будет сворачивать за угол, чтобы увидеть зияющие вот эти раны войны, которую развязали укрофашисты.
І тут для повноти картини лишилось тільки Прилєпіна розбудить, аби він перевірив пошту. Очевидно, духовно бухав на свята і свіжий темник просто не встиг прочитати. Інакше чим іще пояснити ось це? Вот мы там наступаем, там, да, и вот, ну, прямо говоря, был город, нет город, городка. Мы, ну, чтобы его взять, пришлось его руйнировать, как это называется. Проте откровення Прилєпіна – це разовий прикол, так би мовити, виняток на тлі ось такої бравади. Это, ну, просто, знаете, такая, да, живая реклама. И не только возможностей нашей страны, возможностей, там, строительных, а это именно вот показывает всему миру, да, что мы про созидание, мы про строительство мирной жизни, про больницы, школы. За угол заворачиваешь, или даже бывает, что дом в дом, да, и ты видишь раны этой войны, и ты понимаешь, что такое укрофашизм своими глазами. Тут Геббельс просто пацан безневинний в порівнянні з російськими діячами. Але нумо далі слухать про досягнення Неорейху у Маріуполі. Давайте чесно скажем, за два года более... чем экология, просто там она, знаете, на 200% улучшилась, и там, наверное, лучше, чем почти везде в нашей стране, потому что, ну, нету никакого вредного производства, да и вообще никакого нету, поэтому природа очистилась. Ну ось, що кому не зрозуміло, прокляті бендерівці своїми заводами, роботою і зарплатами роками знущались з місцевих жителів. Натомість тепер справжня краса. Дякуємо, Росія, за звільнення від роботи. Нині на сніданок чисте повітря, а на обід тепле море буде. Море ніжніше, тепле. Там можна віддихати. Зараз в Маріуполі вже мінімум дві гостиниці працюють. Тобто є де зупинитися. Їхати від границі всього час до Маріуполя. Варто розуміти, що Маріуполь – це, по суті, єдине окуповане місто, де Росія хоч щось будує. І тому, коли ведучий зі студії пропонує Додіку поговорити вже про Донецьк, той, очевидно, губиться, а потім починає хвалитися, увага, муралами на стінах. Отдельная тема для рассказа. Потрясающие, настолько красивые муралы в Донецке, да, и, значит, с шахтером с розами на проспекте Ильича в сторону выезда из Донецка. Вот этот мурал. На самом деле их очень много. И да. Катюша с словами песни. І ти дивишся на все це і думаєш, господи, які ж вони убої. У місті все наладан дихає, люди, аби змить унітаз, взимку сніг топили. Вооружившись лопатой и ведром, Ирина ломает стереотип, что 21 век технологий. Не развлечений ради женщина собирает снег, а потом, набравши доверху, унесет домой на 8-й этаж. Крик души, конечно, тяжело, без воды. Почти растопился, ну что там его, гляньте. А тепер смердючу воду зі ставків і кальміуса тягають. Але це ж дрібниці, правда? Що там Осташко говорив? І два рази на тиждень вистачить, головне, щоб із Росії. Смотришь на людей Донбасса и понимаешь, что ведь этим людям многого не надо. Они готовы довольствоваться малым. Дайте, говорят, воду хотя бы на 30 минут в день. Ты думаешь, на 30 минут в день? Нет. Им вообще про это не просят. Їм дають в два рази в неділю воду, і не саме головне. Стоїш смердючий з нечищеними зубами, дивишся на мурал, і гордість за країну переповнює. Шкода лише, що муралом не виходить щурів ганять і сміття вивозить. Криси везде, а вокруг свалки мусора, где, получается, люди убирают сами. Боятся, что скоро с грызунами придется ютиться в своих квартирах. Газ отключили, газа нет, неизвестно насколько. Воды нет. Света нет. И вот так вот я обрываю. Вот, вот так вот, щоб сохранить эту липучку. І ще раз йдеться про Донецьк, обласний центр. Те ж саме місто, в якому колись уся вулиця Артема була забита бутиками та бізнес-центрами, де був топовий європейський стадіон, де працював міжнародний аеропорт. Але тепер прийшла Росія, і лишилися тільки щури і мурали. 5000 за билет в Большой театр. Ну а здесь, в Донецке, посмотреть щелкунчика можно абсолютно бесплатно. Прямо во дворе денно и ночно разворачивается главная сцена, как крысы пытаются выяснить с людьми, кто же здесь главный. Лише не уявіть, що відбувається не в Донецьку, а в інших менших містах. Однак, перш ніж ви побачите реалії русского мира, ми вам для затравки поставимо ще один перл пропагандистов. Так, где там наша улюблена Лосева, а?
Ну вот в то время, как мы помогаем жизнь налаживать, в Европе активно хотят помочь украинцам с жизнью расстаться. Ясно, допомагають вони життя налагоджувати. І не б'єш блискавка прямо в лоба від таких слів. І хто ж це настільки людям життя зіпсував, що зараз доводиться його налагоджувати? А зараз ми вам у деталях покажемо, як вони тіпа допомагають. Отже, селище Тошківка Луганської області. На секунду, 2 роки з моменту окупації. Когда наши бойцы освобождают населенные пункты, для местных жителей борьба продолжается. Так произошло на населенном пункте Ташковка в Луганской Народной Республике. Там практически не осталось целых жилых домов. Там проживает всего 100 человек. Там не работают аптеки, нет магазинов. С электричеством и водой большие проблемы. Перше, на що одразу варто звернути увагу, це озвучені пропагандистом аж 100 осіб населення. А що таке, хлопці? Чого так мало охочих насолоджуватись визволенням? При Україні в Тошківці більше 5000 проживало. Тобто з приходом Росії населення скоротилось, просто вдумайтесь, у 50 разів. І ця цифра тільки зростатиме, адже люди собі не вороги, щоб жити в реальному смітнику. А что говорят, а что пишут? Вот вы присылаете письма. Заминировано у нас. Ага. А мы ходим не по заминированному, да? Ну, нам письмо дали. Глава Калягин, начальник Кировского РЭСа, он нам объяснил, что да, планируют восстановить нам линию и провести свет. Когда? Завершить работы в феврале 24 года. А у нас уже весна. Тобто за цілих 2 роки могутня нафтогазова держава не те, щоб чогось нового не збудували. Вони убогі світло в селищі міського типу провести не можуть. І саме тому розлючені місцеві жителі при зустрічі просто шлють нафіг завітавших у гості пропагандистів. Мар'яна. Ну, я не хочу нічого інтерв'ю ніяке давати. Зачем? Скільки інтерв'ю не давали, ніде нічого не міняється. Світа немає. Газ, у кого є, газ провели, води теж нема. Коли це буде, неізвісно. Відписки везде, відписки. І місцевих, звісно, можна зрозуміти. Навіть ждунів ошелешили реальності руського міра. Тобто гроші на нову школу у Маріуполі заради показухи є. А для таких же мешканців Донбасу в Тошківці елементарні генератори знайти не можуть. Я представляю, как вам тяжело жить. На генераторах с буржуйками. Нет у нас. Не вообще генераторы. То доведите, пожалуйста, это вот до его сведения, до Путина, что у нас нету света. А ще не можуть запустити, ну, хоча б автобус, щоб можна було до магазина або в аптеку доїхати. І правильно, нащо людям в аптеку, якщо у них все одно грошей нема? Бо ж роботи у Тошківці теж немає і не буде. Холодина, автобусов не ездят вообще. Автобусы вообще хоть бы один автобус пустили на неделю. В Тошковск не ездят ни один автобус? Нет, нет. Вот прежде чем надо выехать, вот человеку надо нанять 2000. Вчера мы поехали у Первомайск, там они нас за людей несут. Закройте двери, выйдите, закройте двери. Феєричеське процвітання, правда? Руський мір у всій його красі. Але чмоні у кадрі всіляко переконують глибинний народ, що жителі Донбасу насправді раді та щасливі. Вот это та ценность, собственно, ради которой и, возможно, из-за которой, вместе с которой и 10 лет назад наш народ встал на защиту своего края. Люди понемножечку пропитываются нашим духом. Росія – це хліб і дах над головою, заливає навіжений осташком. Когда Россия приходит, это хлеб, это крыша над головой, это восстановление жилья, это тепло, это свет. У тій же Тошківці таку пропаганду сприймають як знущання, адже абсолютно кожен тут знає, хто саме зламав їм життя. Ото будемо тепер век з дідом доживати. 72 роки починай жити з нуля. І такі приклади завжди варто згадувати, коли путінські крикуни в черговий раз чіпляють білий кокошник і корчать із себе святих. Втім, чого це корчать? Вони, щоб ви знали, навіть костюмовані шоу не соромляться влаштовувати. Ми, наприклад, були буквально в шоці, коли на Великдень побачили реальну проповідь від одного із найчорноротіших пропагандистів. Якщо у тебе є в серці Христос, там не буде місця всякої гадості і там не знайдеться місця Антихриста. Тук-тук-тук, а там занято. Там уже живет Христос.
Ну, просто карасик цнотливий. І зараз ми вам покажемо рівень ненависті на ефірах того самого Голованова. Терористи, які там пытаются захватить село, пытаются захватить дом. Боевики. И боевик должен быть ликвидирован. Все, они должны быть ликвидированы, уничтожены и замочены в сортире. Вот этот вот пирожок себя выставлял лицом украинского терроризма. Вот сколько ныли и наныли на то, что прилетело в соседний с ним кабинет. Но у вас какие эмоции, чувства, когда вы слышите о том, что Буданова немножко поджарили? Тобто без жодних жартів та перебільшень, це реальний чорт у рясі. Вся Украина, все, что там находится, это наша земля. Там должна быть Россия. Там не должно быть никакой Украины. То есть не должно быть никакого суверенитета, никакой Украины. Быть не должно. И как тут вкотре не передать привет РПЦ, які приймають у своїх лавах ось таких персонажів? Мы же как-то тоже жили все это время в парадигме пацифизма. То есть вот все это время, что удары не должны наноситься, и там лишь бы не было войны. И вот сейчас все это пришло. И мы тоже так реагируем осторожно, аккуратно и по-джентльменски. Вот мы не перегибаемся этим джентльменством. Висновок из усього побаченого простий. Сучасна Росія – це абсолютне зло, яке дуже невміло корчить із себе благодійника. І навіть не зрозуміло, що цинічніше – російські злочини чи вся ця ганебна показуха. А тому поки просто порадим кремлівським балаболкам будь тим, яким вони є насправді. Бо вже зараз жодні слова і жодна пропаганда їх точно не відмиють і не врятують.